Помогите кто-то ему здесь. Тихо, давай. Тихо, Олена не йме віри, тому що сталося. Жінка чекає на результати пошуково-рятувальної операції та сподівається, що її сестра, яка мешкає на 5-му поверсі ураженого під'їзду, жива. 5-й етаж от, з дочкою, з племянницею. Я дуже сильно переживаю за неї. Навсегда відповідала, але з часу дня я вже не знаю. Є надіжда, що вони спали в коридорі. Как раз, возможно, коридор там не зацеплен, но пролет лестничный, весь разрушен. Лично спали в спальне. Это спальня и та спальня разрушена, и зала нет вообще. Пані Галина мешкає у сусідньому під'їзді та після вибуху говорить, не одразу зрозуміла, що ракета поцілила саме у їхній будинок. Я телевізор смотрела, я поздно лягла і включила, щоб от коли сонце всім, і вдруг страшний взрив. Ой! Я смотрю, а тут у меня дверь закрылась от взрыва, закрылась от взрывной волны. Поэтому я не слышала, что у меня здесь творится. А потом, как вышло, дым, ничего не видно. Дым, пыль. А потом только рассмотрела, что у меня рамы все повыбивали, вот шкаф-купе. На місці відночі працюють пошуково-рятувальні бригади та комунальні служби. За попередніми даними, під завалами перебувало 8 людей. Повністю зруйнував 4-й, 3-й поверх в одному під'їзді, і одна секція повністю склалася до підвалу. Аварійно-рятувальні роботи ускладнюються вони тим, що всі ми розуміємо, що роботи на висоті – це завжди роботи підвищеної небезпеки, а коли ці роботи проводяться ще у зруйнованій будівлі, то вони в рази підвищують небезпеку для рятувальників. Вночі у Миколаєві пролунало 8 вибухів. У багатоповерхівку поцілила одна ракета С-300, ще одна неподалік. Били з тимчасово окупованої території, яку зараз займає наш ворог Російська Федерація. Також можу додати, що били, як ми бачимо, по цивільним об'єктам, тому що ніяких військових об'єктів навіть поблизу нема. Станом на 14-ту годину з-під завалів рятувальники вилучили тіла 3 людей – 31-го та 39-річних чоловіків та 80-річної жінки. Ще одна ракета влучила у будівлю пошуково-рятувальної станції воєнізованого гірничного загону Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тут на добовому чергуванні перебував чоловік, який загинув на місці. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.